І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 6-й ранку дівчину 1993 року народження збив водій автомобіля Volkswagen Jetta на дорозі під Волочиськ з Бараж біля Нового Села. Із черепно-мозковою травмою і переломом сплетіння черепа її доставили до Тернопільської університетської лікарні. Дівчина – жителька села Гнилички під Волочиського району. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Анатолій Круг. Вчора о 22 годині 50 хвилин бригада швидкої виїжджала на виклик також у нове село під Волочиського району. Там водій не впорався із кермуванням і вчинив ДТП. Травмувалася 29-річна пасажирка. Її доправили до Підволочиської районної лікарні. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. І за її словами, о 5 ранку на вулиці Бродівській у Тернополі сьогодні автомобіль наїхав на пішохода. 35-річного чоловіка із травмами доправили до університетської лікарні. Загалом цієї доби працівники швидкої в області 367 разів виїжджали на виклики і у Тернополі 173 рази. На Тернопільщині госпіталізували 87 людей, каже Марія Вовчук. Сьогодні об 11 годині в апеляційному суді у Тернополі розглядатимуть позов Міністерства соціальної політики України до управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації про відшкодування 48 тисяч гривень. Міністерство звинувачує працівників управління в тому, що вони незаконно відправляли дітей на відпочинок в оздоровчий табір, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. За його словами, це п'яте судове слухання. Судимо це через те, що міністерство каже, що ми незаконно відправляли дітей на оздоровчий відпочинок Молоду гвардію і вимагають, щоб управління сплатило штраф у сумі 48 тисяч гривень. Хоча управління діяло згідно положення і направило дітей згідно чинного законодавства. Діти поїхали, які мали підтверджені документи про те, що вони знаходяться на диспансерному обліку, те, що є дитина із багатодітної сім'ї, і поїхали талановиті діти, які були прописані наказом Міністерства соціальної політики України. Міністерство ставить нам вину те, що діти їхали і не мали довідок відповідної форми. Проте, знову ж таки, своїм положенням вони прописали, що лікарі зобов'язані видавати два оригінали одної довідки. А це суперечить, знову ж таки, закону. І крім того, на рахунок багатодітної сім'ї свого часу Міністерство соціальної політики не випускало посвідчення багатодітної родини, але є довідки про склад сім'ї, все, що дитина дійсно із багатодітної сім'ї. І через те ми вважаємо, що вини нашої абсолютно нема, і через те ми судимося із Міністерством соціальної політики України. Ми будемо відслідковувати цю тему. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі у селах Жуків, Геновичі, Нараєв, Вільховець з 10 до 16 години. У Бучацькому районі в селі Соколів з 9 до 16, в Заліщицькому – у селі Новосілка з 10 до 16.10. У Збаразькому районі – у місті Збараж, в селах Старий Збараж і Кривчики – з 9 до 17. У Зборівському районі – в селах Загір'я, Гарбузів, на хуторі Озерна – з 10 до 17. У Козівському районі в селах Яструбово і Вівся – з 10 до 17. У Кременецькому районі – в Почаєві і Старому Почаєві – з 10 до 16 години. У Лановецькому районі – в селах Краснолуки і Верещаки – з 9 до 17. У Монастириському районі – на хуторі Поле – з 9 до 17. У Підволочиському районі – у Скалеті, Старому Скалеті, Супранівці – з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі – у селах Боків і Старе місто – з 9 до 17. У Теребовлянському районі – в селах Заздрість, Золотники і в Теребовлі – з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Галицька 52-54, Ломоносова 43-60, Гвардії 1-2 з 9 до 13 години та на вулиці Козацька будинки з 2 до 28, на вулиці Гірняка в приватному секторі з 9 до 14. У Тернопільському районі в селах Козівка, Долішній і Вачів до 24 години, в селі Товстолух з 10 до 16 години, у Великій Березовиці з 10 до 17. У Чортківському районі у селі Сосулівка з 8 до 17 години. У Шумському районі в селах Сураж, Залісті, на хуторі Хмелище з 9 до 17. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак.
За добу в Тернополі народилося 20 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 8 новонароджених, це 6 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 12 дітей, 6 хлопчиків і 6 дівчаток, повідомила чергова акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.